Що ж, друзі, вітаю. Як завжди, у цій порі у нас цікаві розмови з важливими людьми або важливі з цікавими. І сьогодні у мене найулюбніший варіант ефіру, коли можна поговорити з військовими про війну. Це найцікавіше, друзі. Ну, як на мене, в усякому разі. І була б моя воля, я б під час війни, в принципі, ні про що інше б не говорив. І дуже шкода, що дуже часто приходиться про якісь політичні срачі там. Але сьогодні, слава Богу, ми будемо говорити от якраз то, що треба, друзі, то, що доктор прописав, як то кажуть. І причому про той компонент, друзі, який є дуже важливим, я думаю, всі вже зрозуміли, що безпілотники – це вже не просто там цяцька, це, по суті, історія, це наступний левел війни, на який ми піднімаємося, і це дуже важливо і дуже круто, що Україна, в певному сенсі, на жаль, Україна втратила багато часу ще до початку широкомасштабного вторгнення, але зараз ми семимильними кроками все це надолужуємо, плюс є багато інших питань, про які треба поговорити, про цій сфері. І сьогодні у нас в гостях підполковник запасу, а також провідний власне інструктор центру підготовки операторів БПЛА «Крук», який вже був в цій студії, ми вже багато разів говорили про це, і центр крутий, Ігор Кравченко. Добрий день, пане Ігоре. Добрий день, слава Україні. Героям слава, да. Власне, ну, по-перше, давайте ще раз нагадаємо про ваш центр. Ну, вже багато разів ми вам про нього розказували. Він працює в місті Києві, який вже підготував, я так розумію, вже можна говорити про тисячі бійців. Ще не тисячі, але вже більше, ніж півсотні. Ну. Більше, ніж півсотні операторів БПЛА ми вже на сьогоднішній день підготували. От, це дуже півсотні. Півтисячі, напевно. Півтисячі, тому що вже центр діє більше 4 місяців, так, то відповідно. Я так розумію, от розкажіть, будь ласка, в двох словах, через нагадайте, кого, як готує ваш центр, просто щоб люди розуміли взагалі, про що ми говоримо. Центр вже готує більше 6 місяців, готує військовослужбовців і добровольців, ті, які мають бажання навчитися керувати БПЛА, безпілотниками, тобто спершу ми навчали тільки на квадрокоптерах, і по сьогоднішній день ця програма рухається вже відкатаним чином. І ми вже підготували, як ми вже сказали, більше півтисячі операторів. І ми почали новий напрямок підготовки. Це напрямок трохи вищого рівня. Це підготовка операторів БПЛА літакового типу. Тобто тут принципово інше літання, трошки вищий повинен бути рівень підготовки цих операторів і термін підготовки теж більше. Тому ми цим дуже пишаємося і зараз наразі ми розвиваємо цей напрямок і формуємо, так скажемо, нову команду і вже набрали, так скажемо, на цей навчальний курс перший потік. І це вас, ну, це все в основному, я так розумію, у вас є цивільні, але в основному військовослужбовці ж. Цивільних майже немає, вже це немає. Дуже мало, да, бо попит на таке навчання дуже величезний. У нас черга на кілька місяців наперед розписана, і ми навіть не можемо задовольнити цей весь попит. Тому, так скажемо, працюємо і вдень, і вночі. І це, я так розумію, всі роди військ там, від ЗСУ до ГУР, від СБУ там і так далі. Абсолютно всі, ССО, ГУР, Збройні сили, всі-всі-всі, навіть я думаю, що в майбутньому це будуть і МЧС. І МЧС, ну да, логічно. Бо без цього ніяк. А до речі, а будуть якісь от саперні безпілотники, я так розумію, ну, от, які будуть допомагати там, там бачити міни, там, я не вже знаю. Є. О, вже є, до речі, да? Вже є, да. Використовують тепловізори, наші хлопці на передовій вже розказували, вони відпрацювали таку свою технологію, яким чином вони бачать ці міни. Цікаво. Тобто, да, влітку, те, що вони розказали, вже поділилися своїм досвідом, коли цей дрон літає, сканує якусь місцевість з тепловізором, міни нагріваються, тобто вони ж все одно, там яких щось металеве, щось десь пластикове, але те, що металеве, воно нагрівається і відсвічує, вже видно, да? І відсвічує, да. І таким чином вони знаходять. А взимку так не буде працювати, на жаль, да? А це от ми побачимо, ще не все відпрацьовано, ще не все спробовано, так скажемо. Тому ці всі технології напрацьовуються, і це все нове для всіх. Тому такого ще, мабуть, ніхто в світі не робив, і ми зараз на порозі нових відкриттів. Дуже цікаво. До речі, давайте спробуємо спочатку так, ну, от загально охарактеризувати ситуацію, скажімо так, з дронами, безпілотниками і так далі. Ну, ми не будемо, напевно, чіпати там Байрактари, само собою, тому що це... Ну, всі вже знають, все зрозуміло. Це резерв Генерального штабу, там військово-морські сили, ми це не різимо. Окей. Ну, тобто, давайте спробуємо, ну, їх же, там, можна, умовно кажучи, розбити на три категорії, там, умовно, ну, як і з усім, там, тактичні, там, напевно, стратегічні, оперативні і так далі. Так, що точно. У нас взагалі з цією історією? Що відбувається? Наскільки заповнено? Чи є у нас проблеми, недостача? Ну, от взагалі, якщо охарактеризувати по збройних силах. Ну, звичайно, то... недостача в дронах завжди є. Бо любий дрон, навіть який він самий новий, який ви достали з коробки і підняли в повітрі, це може бути його як перший політ, так тим же тілом це може бути і останній політ. Так. Тому дрони збивають, дрони підпадають під дію РЕП, дрони втрачаються кожного дня, і кожний політ це
такий, так скажемо, челендж. Вдасться повернути дрон чи не вдасться? Ніхто цього не знає, нема гарантії, це завжди 50-50. Тому потреба в дронах завжди є. І ми навчаємо наші екіпажі, ті, які виїжджають на передову і готуються до здійснення місій. Ви не їдете з одним дроном, ви берете 3-4-5 дронів, берете якомога більше акумуляторів, і тоді вже дійсно ви можете щось виконувати. Бо якщо ви поїдете з одним дроном, звичайно, ви нічого не зробите. Тому потреба в дронах, звичайно, є. Ми самі бачите дуже часто на телеканалах, не пам'ятаю, на якому висить лінк, що Збройні сили потребують дрони. Тому ця потреба є постійною. Неможливо сказати, що все, дронів вже достатньо. Такого не буває і не може бути. Дронів потрібно тисячі. Тисячі дронів і тисячі операторів. Чим їх буде більше підготовлених таких людей, і чим більше буде дронів, дрони зберігають життя. Тому в цьому є нагальна потреба завжди. А якщо брати по рівнях, тобто, грубо кажучи, ну, я так розумію, що... Ну, давайте розпочнемо з того, чи наскільки у нас задоволена, ну... Давайте там без відкриття перед яких там великих таємниць, але ну от умовно кажучи, вже стратегічний рівень там лелеки, фурії, там ну тобто вже безпілотники, які діють там 100 кілометрів і більше. У нас їх достатньо чи недостатньо на такому рівні? Вважаю, що недостатньо. Недостатньо і навіть з урахуванням американських, там які нам дають і все. Так, дають багато чого. Ми навіть може всього не знаємо, і це дуже добре. Не потрібно всім все знати. Крім того, ще є і наші виробники, які теж виготовляють багато дронів. Десь ми спілкуємося. Всі вони нарощують свої, так скажемо, оберти по виготовлянню нових дронів. І ще ні разу їм не сказали, що вже досить. Тому однозначно можна зробити висновок, що дрони потрібні. І я вважаю, що їх все одно недостатньо. Враховуючи ще, що у нас така величезна черга на навчання стоїть, то дрони теж потрібні. Потрібні, ще раз потрібні. Тому в цьому сенсі зупинятися не потрібно, а потрібно нарощувати. Цікаво, до речі, ще питання до вас от з точки зору ударних безпілотників наших. Ну, тобто, понятно, що є там те, що ми купуємо, Байрактари, є там американські, є доведені там історії Switchblade і так далі. Що у нас з цим компонентом, скажіть, будь ласка, от з ударними безпілотниками? З ударними безпілотниками, ви пам'ятаєте, що ми очікували, що нам дадуть Grey Eagle. Очень хотілося. Да, дуже хотілося, да, такий чудовий дрон, модифікація RQ-1, наскільки я пам'ятаю, да, і це ударний дрон, який там несе там або 4 бомби, або 4 ракети, може використовуватися як і розвідник, і може використовуватися як ударний дрон. Чудова машина. Ну, але, на жаль, на сьогоднішній день нам невідомий такий факт, що нам їх таки передали. Та там про ріпери навіть йшла інформація, то взагалі була б вже... Да, і про ріпери йшла, ну, це модифікація, може, скажемо, що ріпера. Ну, ріпер це, друзі, просто вже стратегічний, це вже літак, по суті, безпілотний. Вони всі можуть бути якісь стратегічними, бо їхній, там, довжина маршруту виміряється кількома тисячами кілометрів, там, по 2,5, по 3 тисячі кілометрів вони можуть знаходитися в повітрі по 20, там, і плюс годин. Тобто ви уявляєте, да, що ви можете цим дроном або залетіти дуже далеко, або баражувати в якійсь зоні очікування до якоїсь там команди, або до якоїсь случної ситуації для його застосування, ну, досить тривалий термін. І ясно, що таким дроном керувати потрібен досить високий рівень і цього персоналу. І персонал не може одна людина на протязі 20 годин, наприклад, сидіти і керувати дроном. Тобто повинна бути якась зміна. Змінюватися люди повинні, бо людина втомлюється, і це, мабуть, самий слабкий фактор в використанні дронів. Тобто це людський фактор, як завжди, дуже вагомий. От, ну, не міг вас не спитати ще про одну штуку, про, скажімо так, ну, тих людей, які працюють. Все одно у нас більшість поки що дронів використовується тактично, тобто там 10 максимум кілометрів прямо на передній лінії. Тобто це люди, які, по суті, запускають ці дрони, можна сказати, сірої зони. Так. Наскільки великі втрати цих людей? Тобто я знаю, що навіть уже один з ваших курсантів загинув, наскільки мені говорили. На жаль, так. Тактик от технічні характеристики дронів обумовлюють їх тактику використання. Ці дрони, це, ну, більшою частиною, це цивільні дрони. Вони не були придатні, не були побудовані для роботи в таких складних умовах, як робота під реп, відсутність GPS. Вони не мають інерційних систем. Тобто, якщо дрон втратив GPS, то якщо у вас втратився контроль між пультом і дроном, все, вважайте, що ви вже попрощалися з дроном. В умовах реба вам потрібен досить сильний сигнал між вашим пультом керування і дроном. Я знаю, є вже у нас хлопці, які модифікували ці, зроблять там виносні антени і ще там посилюють багато чудових речей вже зроблено з технічної точки зору. І це збільшує, досить суттєво збільшує їх відстань використання. Але ж, знову ж таки, вступає такий елемент, як батарея, наскільки вистачить батареї. І тобто, якщо в цивільних умовах дрон може літати, наприклад, там Mavic 3 на 8 кілометрів туди-назад, то
в таких складних умовах, ну, він буде літати там на 5 кілометрів, на 4 кілометри. Звичайно, щоб вам використовувати це в якихось там, ну, складних бойових умовах, ви повинні виходити в сіру зону. І таким чином екіпажі наражаються на досить серйозну небезпеку, і, звичайно, супротивник полює персонально за ними. Теж висилаються дрони-розвідники, які відслідковують, які машини куди рухаються, де вони зупинилися, да, звідки вони стартують дрони. Дрони DJI, ми вже розмовляли минулого разу, да, можуть відслідковуватися за допомогою аероскопів, тобто Китай допомагав цим росіянам. Але от таким чином, на жаль, і приходиться працювати. Нічого не зробиш, це війна, і втрати є, і, на жаль, це так. Зрозумів. Добре, тепер от я би хотів з вами обговорити питання, яке, на мій погляд, ну, мене воно прям дуже сильно турбувало, коли я вперше про це дізнався. Я сподівався, що до цього не дійде, але дійшло, уже факт. Тобто Іран таки передав певну частину бойових безпілотників Русні. Я так розумію, кількох модифікацій, ну, вони там всі там Шахід чи Махаджер там називаються якось там, да. Ну, ж поки що ми говоримо про Шахід. Тобто це ударні безпілотники і розвідувальні безпілотники, так, я точно. Так розумію. І наскільки я розумію, вже є два документально підтверджених використання іранських безпілотників. Перший в Харківській області над лінією фронту він був збитий досить легко, як мені там розказували ППО нашим. А другий, це, на жаль, використання по цивільній інфраструктурі Нікопольського району, це було вчора. Ну, ми сьогодні записуємо там яке воно сьогодні йшло, там 16 вересня, це було 14 вересня, здається. Воно там, їх там запустили з Запорізької області над водосховищем і вдарили по Нікопольському району, через водосховище прилетіли там по якійсь цивільній інфраструктурі Нікопольського району. Що це, розкажіть, будь ласка, про небезпеку, що це за безпілотники, чи нам їх боятися, чи можуть вони переламати хід війни і тактико-технічні дані, наскільки вони дійсно можуть складати серйозну небезпеку для особливо того озброєння західного, яке для нас, власне, тепер нарешті починає путь-путь-пу, але потихеньку створювати по деяких показниках уже, ну, якісну перевагу над ворогом. Так, на жаль, це дійсно факт. Ми пам'ятаємо, да, як ця історія починалася. Що спочатку пройшла інформація, що Іран, начебто Путін поїхав там домовлятися, да, такі, да, дрони. Да. Потім іранці публічно заявляли: ні-ні-ні-ні, ми ж там нічого не хочемо. Всі сподівалися, що так воно й буде, бо начебто у Ірана є вже угода з Сполученими Штатами, але що будуть там знімати якісь санкції, там нефть і так далі. Ну, тобто, вони явно чекають, я думаю, виборів листопадових в Америці. Так, так, скоріше за все, да, на щось сподіваються, але я не думаю, що це допоможе сильно. Ну, але да. Що зробиш? Факт є факт. Дрони передали, дрони є. Єдине, що можна сказати, да, їх передали декілька модифікацій, що вони називаються Шахід, там от Шахід 136, це дрон камікадзе, або як в західніх пресі називають там Suicide дрон. Це невеликий дрон досить таки, побудований він за класичною схемою літаюче крило. Двигун знаходиться ззаді, передня головна частина – це бойова частина, там розташована якась… Наскільки там приблизно він несе бойового заряду? От, на жаль, повної технічної інформації немає. Іран це засекретив цю інформацію і, звичайно, поки ще невідомо. Але я сподіваюся, найближчим часом буде більш доступна ця інформація. З того, що знаходили, не дуже багато. А він і не може бути дуже багато, бо дрон-то невеликий. Ну, ви не зможете фізично на нього прицепити. Це не ріпер вам, так. Да, звичайно, ви не можете на нього більше прицепити, ну, там, чим він фізично може там довести, там, тобто це як розраховано. Аля ВОГ несе? Я думаю, все ж таки трошки більше, чим ВОГ, але ну, набагато менше, чим ракета. Угу. Набагато менше, чим ракета, ті, якими обстрілюють. Тобто бронетехніку воно не вразить, наприклад? Воно може вразити, може не вразити, пошкодити може. Ну, наприклад, там, пошкодити якесь там колесо, там, перебити гусеницю, там, от в такому чині. Ну, звичайно, для людини це смертельна небезпека. Коли ще, чим цей там 136-й Шахід цікавий? Що з тої інформації, яка доступна і відома вже нам, це він може, непогана характеристика його, льотні, що він може літати там до 2000 кілометрів. Це оцей дрон камікадзе? Так, да, дрон камікадзе. Тобто це доволі таки вражаюча цифра, але це все ж таки може це бути і пропаганда, може це бути неправдою для того, щоб формувати у противника якийсь там переляк з цих дронів і так далі. Ніхто не знає насправді, яка якість виготовлення цих дронів, бо будь-який дрон це хай-тек виріб. Це тут не можна щось там нахалтурити, да, там припаяти якось криво-косо, і воно буде видавати якісь чудові результати. Тут на це сподіватися не варто. Тому якість тут надзвичайно важлива. От, я думаю, сподіваюся, найближчим чином ми побачимо щось більш цікаве, і сподіваюся, ми отримуємо цілим цей дрон. Звичайно, наші науковці вивчають, не тільки наші науковці, вивчають всю захоплену техніку,
Для чого це робиться? Для того, щоб розкласти по полочкам, зрозуміти, з яких частин воно зроблено і откуда, так скажем, перебити chain supply. Є навіть такі спеціальні підрозділи, які цим займаються. Тому я думаю, що побачимо. Крім того, ще була інформація, що от російські війська отримали ще Шахід-91 і Шахід-129. Це що за апарат? Значить, це трошки більші дрони. Вони можуть використовуватися і як ударні, і як розвіддрони. Але це вже не дрони, так скажемо, камікадзе. Да? На них може там щось підвішувати і, так скажемо, що-то типу, як, ну, скажімо, як Байрактар, наприклад. А, тобто це Байрактар, по суті. Але дуже цікава річ, да? В чому цікава? На цих дронах, наприклад, що вдалося от знайти, цікаво, що встановлений на, по-моєму, на 191-му стоїть Rotex-двигун. Rotex-двигун, ми знаємо, звідки він зроблений? Австрія. Да, Rotex зроблений Австрії. Тому, якщо його розібрати там по запчастинам, то стане зрозуміло, що там відсотків 70 всього обладнання це ну, контрабандне, звісно. Контрабандний товар, як казали, на Марла Арнаутовська. Тому от все це от працює десь таким чином. Я думаю, що, ну, по-перше, скільки їх отримали? Приблизна сума, та що відома, то що американці от повідомляють у своїй пресі, да? Це десь приблизно в районі 45-50 дронів загальна сума всіх, цих модифікацій. Так, ну, точно, це дуже мало насправді. Насправді так, це дуже мало, тому що ми можемо очікувати? Вони можуть бути використані по якимось дуже надзвичайно важливим цілям. Тим паче, що враховуючи, що дрон Suicide цей 136-й може літати там приблизно там плюс-мінус, ну кажуть 2000, ну добре, хай 1000. Mm-hmm. Але це все ж таки достатня величина для того, щоб долетіти до якихось наших важливих чутливих інфраструктурних об'єктів. Тому ми маємо вже досвід, вже збили дрони. Тому що сказати, наше ПВО зростає в професійному плані. І ніякого такого дива в цьому немає, що ми їх будемо збивати. Збивати однозначно. Тому когось там боятися, нас пугали вже багатьма чого. І величезними танковими арміями, і величезними повітряними арміями. Тому 50 дронів, ну, шановні, я думаю, що ну, абсолютно ніякої такої ж вагомої ролі вони не зіграють. Ну, вони ж можуть пробувати. Звичайно, вони щось будуть пробувати, вони ж для того їх і брали. Я маю на вас, дивіться, от навіть той, який перший збили в Харківській області, вони, типа, камуфляж. Вони, значить, назвали його Герань. Я думаю, знаєш, Михалыч, как его назвать? Ну это как его столица это, как его там? Тегеран. О! А там мягкий знак, допиши, будет Герань. О! Вот. Я до чого веду? Це, конечно, шутки. Вони можуть пробувати налагодити, може, їх виробництво на своїх комплектуючих? Ой, боюся комплектуючих, якщо ви бачили крайні новини там з Росії, ну, да, вони там намагаються там машинки щось построїти, побудувати якісь свої, да, тобто які нереально, вже... ви думаєте? Ні, я вважаю абсолютно нереально. Ви знаєте, ми сьогодні займаємося теж, будуємо самі, намагаємося будувати ми самі наш центр підготовки операторів БПЛА. Ми теж пробуємо будувати свої власні дрони. І однозначно дуже багато компонентів, які приходиться закупати. Читав, так скажемо, історичні довідки і економічні. Ті країни, які намагалися самі побудувати якийсь там завод, який би там виробляв ці необхідні чіпи, якими цей дрон буквально напічканий, будь-який дрон, ну це дуже затратно, це економічно абсолютно невигідно і ну, це неможливо. Тобто в епоху всецільної комунікації країн в різних напрямках фінансових потоків, матеріальних якихось потоків, цього всього наукових потоків, мізків, неможливо все створити дома одному в замкнутому просторі. Це вже давно минули ці часи. Тому нічого з цим не зробиш. Добре, а тоді, от якщо так, ну не те, що підсумовувати, але от, ну, скажімо так, я так розумію, що враховуючи, скільки їх, враховуючи, що, скажімо так, ну, їх тактико-технічні дані все одно далеко не вражаючи, це вам не Байрак, це вам не виріб от, нормальної країни, яка от... Звичайно. Тобто, по факту, я думаю, що, скоріш за все, вони будуть намагатися або пробувати вражати ним наше західне озброєння, тобто, не будуть масово використовувати. Але це складно, тому що наше західне озброєння знаходиться в тилу, а РЕБ... А знову ж таки, іранські РЕБ, іранські ці ніколи не працювали в умовах нормальної РЕБ. Вони ж працювали, знаєте, там кажуть, ой, воно вражило саудівський завід, якийсь завод нафтовий. Ну так, звісно, блін, коли там ні хрена, блін, пустеля порожня, і воно прилетіло напряму і бацнуло цей завод. Ніхто звичайно, його не охороняв. Звичайно. А інша справа, коли в тебе, блін, через кожні кілометр РЕП стоїть. Але я до чого веду? Вони можуть використовувати, мені так здається, я думаю, що це для цивільної інфраструктури.
Ну, ви ж розумієте, що зараз ну, система ПВО побудована навколо цивільної структури, є ж, так скажемо, зональне ПВО, є об'єктове ПВО. Да, звичайно, важливі об'єкти закриваються об'єктовою ПВО. ЕЦ там всі там да, зрозуміли. Да. Тому проліт таких дронів, ну, я думаю, що буде надзвичайно таким помітним. Дуже важкою такою справою, щоб цей дрон довести до того ж, як він керується, да, ще не розказав. Там стоїть, в головній частині є камера, і тобто оператор безпосередньо да, дивиться, куди він летить, і ниряє головою, так скажемо, таране головою своєю цю тобто сіль. Це вам не Байрактар, який? Ні, це не Байрактар, да. Тому до того ж, ще це потребує досить гарних навичок пілотування таких дронів. Ще не зрозуміло, скільки у цих росіян було часу на цю підготовку. Крім того, якщо ви ну, трошки знаєте про навчання на дрони, дуже витрачається багато часу на підготовку пілотів на симуляторах. Тобто без цієї підготовки вам потрібно буде використати там, наприклад, там 20-30, а може й сотню дронів для того, щоб ви досягли якогось приємного результату їх застосування. Тобто так от взяти дрон і полетіти і сказати, що я там усе зараз там вразю там цим чудовим дроном або там яким завгодно якусь там ціль, ну це так, знаєте, абсурдно і насмішить людей. Тому я дуже впевнений в тому, що тренування цих людей не було здійснено належним чином. Воно абсолютно недостатньо за цей короткий період навчання. Півтора місяці, да, буквально. Нічого вони, ну, путєвого, нічого вони точно не навчилися. Тому я не очікую якихось там видатних досягнень застосування цих дронів. Скоріше навпаки, очікуємо видатних досягнень нашого ПВО, яке вже значно відрізняється від того ПВО, яке було на початку війни. Тому чекаємо гарних новин. Я впевнений, що недалекий час, коли у нас будуть безпілотні повітряні бої, безпілотні винищувачі, напевно, я так думаю, вже ж будуть, як ви думаєте? Багато чого, ще будуть і дрони. Я сподіваюся, що ви і наші телеглядачі багато бачили роліків такої компанії, як Boston Dynamics. Ой, це просто це страшно. Ви бачили останні роботи, які вони зробили, да? Коли робот з ЗМ-16 бігає по полю і вже вражає цілі. Це жесть. Це майбутнє. Це майбутня піхота, так скажемо, яка вже буде виконувати якісь завдання. Я думаю, що ми скоро побачимо, ми доживемо до того часу, коли вже люди не будуть по полям бігати з винтівками, а ми побачимо там роботи. Напевно. Ну, все-таки, давайте поки повернемось до наших реалій, от конкретно до історії, яка у нас відбувається на фронті. Тобто, ще раз, ну, щоб підсумувати тему з іранськими безпілотниками, тобто, ну, напевно, найбільша загроза від них буде йти до цивільної все одно інфраструктури, особливо при фронтових районах. Оце, от, напевно, те, де вони будуть по масовому використовувати, я так розумію. Так, скоріше за все так, бо вони вже зрозуміли, що зі Збройними силами України вони не можуть воювати належним чином. Нема в них на це ні хисту, ні мізків, ні навичок, ні знань. Вже іноді, на сьогоднішній день вже і зброї такої нема. Тому, звичайно, вони будуть намагатися здійснити той свій паскудний план по знищенню України, знищенню українців таким чином, що вражаючи нашу інфраструктуру, сподіваючись, як вони всі кажуть, що зимою заморозить нас і Європу. Але я впевнений, що нічого цього не станеться, тому Україна все одно переможе, не зважаючи ні на що. Добре, а тепер, власне, щоб не обманювати глядачів і слухачів, перейдемо до тієї теми, яку, я думаю, люди, які хоч трошки знайомі з тим, що відбувається на фронті, ця новина, думаю, мала викликати у вас, ну, щонайменше, екстаз. Отже, в чому, ще раз, штука? Більше півроку, я знаю це точно, там різноманітні групи найкращого українського спецназу полювали за чим? Ну от якщо ви думаєте, що Орлан це такий безпілотник російський основний, ну він не бойовий, він, ну як він бойовий, звісно, мається на увазі, ну він розвідувальний. Да, розвідувальний. Скажімо так, він керується відповідною станцією, причому я так розумію, там можна кілька їх запускати з цієї станції, да, і вони будуть керуватися. Да. Коротше, основна проблема була в тому, що ми цей Орлан багато і збивали, і саджали, але ми нічого не могли, ну, грубо кажучи, ми не могли розгадати, от що ми не могли, до речі, зламати, навіть коли ми сажали, якщо саме було потрібно. Він був непоганий при РЕБі. Тобто, незважаючи на застосування нашими частинами РЕБ, він все одно тримався в повітрі, він все одно виконував свої завдання. Я так розумію, що в нього була така система, що він летить, він постійно кидає сигнал свій-чужий, от як система розпізнавання на літаку, да? І як тільки він відчуває, що це, ну, хоп, чужий РЕБ, він тут же переходить в автономний режим, тобто він виключається і просто як баражує, і летить. Потім раз опять перевіряє свій-чужий. А, нема чужого РЕБу, значить він знову включається і встановлює знову зв'язок, чи ні? Так, там багато було чого цікаво реалізовано. До речі, це
досить непогана машина і показує непогані результати. Тому, звичайно, дуже здорово, що ми їх вже знищили величезну кількість. Тому вивчити досконало, як це воно працює, це дуже чудова новина, що така змога у нас є. Ви казали, що вже наші спідрозділи, да? От, власне, найцікавіший момент, дійсно, що, повторюся, під час Харківської наступальної операції сталося те, що ніяк не вдавалося майже півроку, фактично. Тобто наш спецназ, наскільки я знаю, це 8-й полк спецназу, до речі, це той самий, який перший Стінгер добув свого часу в Афганістані. Тобто, я не кажу, що це була хороша війна, це було запов... але сам факт, що спецназ дуже високоякісний і традиції такі. Так от, до чого веду? Змогли захопити не просто Орлан, друзі, а от ту саму станцію. Причому не просто станцію ми там показували, з документацією навіть кинутою, з усім, просто повністю. Скажіть, будь ласка, що це означає і які це може мати наслідки в, ну, в плані стратегічному? Тому що Орлан, їх вже стає набагато менше, але все одно це вони вже там використовують цивільні дрони, там картографи всякі і так далі. Але, тим не менше, це основний, я так розумію, розвідувальний дрон російської армії, правильно? Так, абсолютно. До чого це може призвести? Це історія? Чудова новина, насправді, бо це те, за чим вже полювали тривалий час. Це вже тепер знаходиться в наших руках і не тільки у нас, а й у наших західних партнерів. Тому ця станція буде розібрана, звичайно, по гвинтикам, буде зрозуміла логіка її побудови, будуть зрозумілі тепер алгоритми роботи цих систем управління, керування дроном або одночасним там керування кількома дронами, і це дуже важливо. Опираючись на ці алгоритми і на цю логіку, ми вже можемо побудувати свій РЕП і бути більш підготовленими до їх застосування і протидії таким дронам. І я впевнений, що ця логіка однозначно застосовується і на інших дронах, тому це однозначно не обмежиться тільки Орланами. Тобто ви, по суті, розкрили логіку зараз БПЛА-будування в цілому російської армії так, взагалі? Так, точно. Деякі алгоритми, я впевнений, що реалізовані і на інших машинах. Тому це значно спрощить наше життя. Елерон, там, і... от зала, да, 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 всі вони. Я впевнений, що ця логіка перекладена і на інші дрони. Тому це ми теж побачимо найближчим часом, коли ми розберемося, як це воно працює, як цьому протидіяти. Долаштуємо наш РЕП, і ми будемо більш підготовлені. І я думаю, скорим чином ми побачимо позитивні результати. А як, ну, от з вашої точки зору, тобто що, ну, які наслідки це матиме? Ну, я маю на увазі, дивіться, окей, от ми розібрали цю станцію, тобто що саме ми дізнаємось такого, що нам може дозволити, ну, тобто як, що ми зможемо, тільки ми бачимо, що летить Орлан, ми його тут же сажаємо, чи що ми будемо робити? Ну, я маю на увазі, не треба там розкривати всіх таємниць, але я маю на увазі, що це дасть, от скажімо, конкретно, я розумію логіка подій, ну, от що саме, тобто, грубо кажучи, на що, кожна розрахунок стріли там, чи що, чи реба буде знати, що нам треба не тискати от такий діапазон, і він зразу сідатиме, чи що? От як це дуже можливо, а може використовувати декілька ребів з різних напрямків, впливати на цей дрон, і цей дрон буде взагалі втрачати якусь логіку свого польоту, буде втрачати свій маршрут, можливо, закидувати йому якісь ложні координати, і дрон буде взагалі відлітати на максимальній швидкості в якомусь невідомому напрямку, витрачаючи максимум своє пальне і потім падати на землю. Тобто є багато варіантів, в залежності від того, що вже буде там зрозуміло нашим конструкторам і буде прийнято відповідне рішення. Але крім того, наскільки це ще дуже чудова новина в тому плані, що це значно ускладнює життя і нашому супротивнику. Тому що, щоб щось змінити, уже в тому, що багато там років у них будувалося і відбувалося, це потребує дуже великих фінансових затрат і якихось нових технічних рішень. А звичайно, коли країна знаходиться під такими важкими, дуже важкими вагомими санкціями, щось, якісь знайти нові технічні рішення буде надзвичайно складно. Тому це ще більше вражає Збройні Сили Російської Федерації. І це, ну, майже скажемо, що можливо і унеможливить введення, унеможливить їхнє використання дронів в такому об'ємі, як вони використовували на початку цієї війни. Тому це дуже чудова новина. Ну, безумовно. Просто мені цікаво, а нам є чому повчитися от в плані Орлана, наприклад, якісь рішення, які для України? Ви знаєте, завжди потрібно вчитися. Вчитися у супротивника, не переоцінювати його, але все, що є позитивне і все, що можемо винести цього, ми повинні виносити. Бо, на жаль, ми не так готувалися до війни, як росіяни. Тому вчитися завжди потрібно. До речі, от якщо брати, я так розумію, що, на жаль, до війни ми, по суті, взагалі у нас безпілотна компонента дуже хріново розвивалася. Тобто були там спроби деяких волонтерських фондів окремих, от «Поверни живим», по суті, які там пробували розвивати Леку-100 оцю от велику. Точно і так. І так купували всі ті мавіки, DJI, все.
ніякого системного рішення у нас не було, ніяких там безпілотної компоненти, окремої, не прописаної. Так, на жаль, Богдане, на жаль, я змушений з цим абсолютно погодитися. Якщо ми навіть глянемо на ті компанії, які виробляють наші дрони, там і ударні дрони, да, там і Панішер, наприклад, да, ну, і да, Фурії, хто їх виробляє? Це приватні компанії. Да. Це приватні компанії. Держава тут ніяким чином не була задіяна до початку війни. І я навіть дуже сумніваюся, що вона і зараз задіяна і допомагає якось цим компаніям творити ці дрони. Хоч платить за вироби. Ну, так, да, хоч платить за вироби. Ну, зараз вже такий час, да, вже тут ніяк по-другому не вийде. Але ж, ну, дуже дивно, да, у нас все-таки є авіаційна якась промисловість. Да. Я не можу сказати, що вона там чудово там дихала до цього часу, але ж, вибачте, виробництво дронів, ну, це навіть не літак побудувати, це все ж таки простіше завдання. Ну, да. І не потрібно намагатися все зліпити там самому, там десь витягти із пальця, да, того, чого нема. Багато всі закупають там, тому що у Китаї ті ж запчастини. От і не можна цього робити, розумієте? От в тому ти й прикол. Але на плані підготовки до війни росіяни ж це робили, а ми не робили, да. А чому не робили? Ну, також повелося, да. Тому. Нічого не поробиш. Що маємо, то маємо на сьогоднішній день. От скажіть, будь ласка, наскільки можна оцінити, в принципі, прогрес, який має Збройні Сили України і всі інші там наші силові структури з початку війни? Тобто, от наскільки ми просунулися з початку війни, от саме в цій компоненті війни? О, ну ми просунулися, навіть це можна сказати, слово просунулися тут навіть не відповідає тим реаліям, які є. Ми не просунулися, ми просто злетіли. Ми злетіли на такі висоти, що навіть у інших арміях, я не знаю, навіть яка армія світу може порівнятися зараз, ну, американська з нашою армією. Але ви знаєте, ті от інструктора, які приїжджають, ми там теж з ними спілкуємося, і з нашими військовими, вони кажуть, що ще їм, інструкторам цим, треба повчитися у наших. Але ж розумієте, у них є стратегічні апарати, розумієте, які них, літають на висоті там 10-15 кілометрів, розумієте. Так, бо ви розумієте, чому так сталося? Бо є ціленаправлена державна політика, яка будувала Збройні Сили. А у нас звідкіля все пішло? Все знизу. Пішло знизу, а не зверху, як у американців. Тому, звичайно, американці виділяють величезний бюджет. Бюджет розподіляється досить вірно. Тому і ми бачимо, є такі чудові дрони, як RQ-1, да? Like Grey Eagle і багато чого іншого озброєння. Ті ж Хаймерси у нас такого немає. Хоча чому? Це техніка кінця 80-х, 90-х років, насправді. Абсолютно. Нічого надвидатного в цьому немає. Це все абсолютно було б доступно і нам таке побудувати, але, на жаль, ми не готувалися до цього. Ну як, це теж буде не зовсім, якщо брати, там, окей, навіть не безпілотники, якщо до нас було купа там розробок різноманітних, там і покращення радянської техніки, були там вампіри, верба у нас там був, тобто покращення граду, покращення урагану, ну, смерч ми не покращували, бо там боєприпасам проблема, там, ясно. Ну, тобто, ми що-то там пробували, звісно, робити. Сказати, що нічого не робили, теж було б. Ну, але ж фінансування не було так собі, да, скажімо. Тому як завжди, блін. Да, на жаль, поки що так. Добре, тоді таке питання. Скажіть, будь ласка, чи, ну, от наскільки ви розумієте? Я так розумію, що все йде до того, що взагалі. От безпілотники, вони зараз абсолютно, я так розумію, ну, як, ну, типа прикладна штука. Просто от бажано, щоб в роті там будь-який був там безпілотник і був дроновод, який його водить. Може, варто вже, напевно, задумуватись про те, щоб це був окремий рід військ, наприклад, чи окреме командування, чи переводити його в склад ВПС, тобто військово-повітряних сил. От як це стратегічно має виглядати? Розумію, ваше питання досить доцільне, і це цікаве питання. Над цим питанням, я впевнений, що будуть працювати багато військові інститути. Угу. Бо ця війна тільки перша війна, де таке масове застосування дроном. Тож я й кажу. Да, ви пам'ятаєте, да, що нам от обіцяють там Норвегія і Велика Британія нам дадуть дуже чудовий дрон Hornet Nano. Бо, до речі, не чув. А, не чули така? Так, да, дуже чудова новина. І вона вже досить не свіжа, там, я не знаю, мабуть, пару тижнів тому. А ну-ка, розкажіть, ця новина Hornet Nano, ви можете легко знайти його в інтернеті. Там перша фотографія, яка вам випаде, це така рука у військовій рукавички. А, манюсенький такий. Да, і він манюсенький, такий, як вертольотик. Да? Да. Так от ви кажете, підрозділ. З ладоні запускається. Да, та він з пальця запускається. Там він 16, вага 16 грамів, літає. Чудова машина. От ми там звикли, да, що дрон повинен бути там, ну, там, хоч би метра півтора там або мавіки якісь там, да? Там 7-8, да, краще 7-8, такі, як Байрактар, але
Любий дрон, який є в вашому підрозділі, він буде чудовий. І от такий маленький Hornet Nano, який взагалі літає там на 1.5 кілометра, це не те, що він повинен бути там в роті, він повинен бути на рівні взвода або якогось взводу спеціального призначення, який буде, наприклад, зачищати місто від окупантів. Да? Hornet піднявся, вести... в кімнатку залетів, його ніхто навіть не побачив. Залетів за кут будівлі якусь, перелетів чи там через кришу, заглянув за туди-сюди. Притому система цими дронами повдовна дуже цікава. Це не просто один дрончик, який потім треба кудись там втикати, там в USB і чекати, поки він зарядиться. Система побудована таким чином, що у бійця на боку висить така, такий як блок. В ньому вкладається цих як мінімум 2 дрона, а в деяких я бачив є 4 дрона. Дрон літає там приблизно там 30 хвилин, другий за 25 хвилин заряджається до 90%, і у вас таким чином ви як міняєте, як новий магазин в вашому автоматі. Да? Чик підняли, прилетів, заклали його обратно, він заряджається у вашому цьому чехлі, запустили новий, і у вас таким чином очі завжди перед вами. Цікаво. Тобто, якщо ми балакаємо про побудову Збройних сил, я теж над цим питанням досить думав цікаво, то, наприклад, стратегічні дрони. Да? Ну, це стратегічні точно... дрони повинні бути в військово-повітряних силах і, безпосередньо підпорядковані якому там Верховному Головнокомандувачу. Може, так і є, да? Я теж впевнений, що так воно є. Дрони, які, допустимо, тактичного призначення, да, починає там, починаючи там, наприклад, ну, мавіки якісь там і так далі. Ну, тобто це рота, взвод, батальйон, може бути таким чином. Такі дрони, як там Фурія, Орлан-10, які вже можуть літати. Це вже бригадний рівень. Так, да, це вже бригадний буде рівень. Це теж вже може бути підпорядкований, так скажемо, наземним військам. Розумієте, тут дуже цікаве питання. От як, пробачте, що вів, це вічний оцей спор, причому я хочу сказати, що і зараз, наприклад, про танки, ну я про танки люблю. Мене це завжди цікавило. І, до речі, українська армія деякі помилки робить з цим, до речі, повторюючи помилки радянської армії 41-го, вибачте, року, коли радянська армія дуже любила, от, щоб у всіх були танки. І ще й ТРО давайте танки дамо. Замість того, щоб зробити танковий кулак, і їм... Це ж... І от тут це питання з безпілотниками. Одна справа, коли такі малюнькі, це понятно. А от якщо от далі, може їх треба в окрему структуру всю цю історію дроноводу виводити, а з іншого боку це тоді ускладнить, знову ж таки, треба, це якщо окремий відвіз, значить з ним треба окрема комунікація, звичайно, надавати в бійову частину, і це теж звичайно, звичайно. Бюрократія. Абсолютно вірно. Тут виникає порядок, дуже важливе питання, порядок взаємодії. От, власне. Бо, наприклад, да, ви використовуєте там... Ну, наприклад, Фурію, да? Літає там на 100 кілометрів. Ви ж не літаєте самі по собі для виконання там своєї якоїсь там вашого маленького підрозділу завдання. Ви, скоріше за все, будете здійснювати якусь там повітряну розвідку, наприклад, в інтересах там якогось, ну, не то що батальйону, там, може, армійського корпусу, наприклад, може, ще якоїсь більшої частини, можливо, виконувати завдання навіть якогось там головнокомандувача в стратегічному плані. Тому порядок взаємодії тут дуже важливий. Сказати однозначно, яким чином, який рівень порядкування, підпорядкування повинен бути, тут дуже важко. Я, скоріше за все, взагалі так, ну, на мій розсуд от дивився, можуть бути якісь окремі підрозділи дронів, які підсилюють той чи інший напрямок, в залежності від ситуації, яка складається на фронтах. Він може рішенням головнокомандувача або командувача там армійського корпусу або якогось там напрямку даватися йому в підсилення, даватися йому в підсилення, а він уже на свій розсуд і відповідно до своїх завдань розподіляти ці дрони за призначеннями. А дрони, які стратегічного або там тактичного або оперативно-тактичного призначення, може залишити безпосередньо під своїм командуванням і використовувати на свій розсуд і в залежності від тієї ситуації. А дрони, такі як от Hornet Nano, там, такі як Mavic, ну, там, і так далі, вони повинні бути, ну, як зубна щітка майже у кожного бійця. Тобто, чим більше дронів, тим більше життів ми зберігаємо. От таким чином, я думаю, що воно і буде побудовано в майбутньому. Скажіть, будь ласка, ну, от ще одне, якщо ми вже так про майбутнє заговорили, от чи є, ну, от, умовно кажучи, перспектива, наприклад, пробувати створювати дрони-винищувачі, які, от, наприклад, будуть працювати проти авіації, умовно кажучи, наприклад. Чи це нема смислу, тому що це треба будувати все до літак, тільки безпілотний, це дуже складно, і нема смислу, краще ППО розвивати. А ви знаєте, я думаю, що є смисл, і до цього воно дійде. Чому? Ну, по-перше, ППО стало, ну, дуже сильним і потужним. Відвернутися від ракет, які стріляють по літаку, майже нереально. Знаєте чому? Вірогідність враження любої майже ракети починається з 0,8. Це просто математика. Це просто математика і фізика. Перевантаження, яке робить ракета, ганяючись за літаком, це приблизно десь в районі 60 одиниць.
Не один літак, в якому сидить людина, не зможе витримати перевантаження 60 одиниць. А як правило, по літаку, який летить на бойове завдання, да, заходить в зону ураження, по ньому не стріляють одною ракетою, стріляють двома, як мінімум. І от якщо у ракети ймовірність враження одною ракетою 0,8-0,9, по вам стріляють двома ракетами, ну який шанс у літака увернутися? Ну майже ніякого. Який би літак не був, 6-го, 7-го, 10-го покоління, це майже неможливо. Навіщо вони будують такі там коштовні літаки? Але не сам літак важливий. Важливий, як він буде застосовуватися. Вони намагаються побудувати таким чином, ставити туди відповідне радіонавіційне обладнання, щоб дозволяло виконувати... Да. Виконувати ці бойові завдання, не заходячи в зону враження. Тобто ваша ракета може там влучити там в ціль, наприклад, там за 1500 кілометрів. Ну це те, що Русня намагається робити. Те, що Русня намагається робити. І таким... стратегічних бомбардувальників. Да, зі стратегічних бомбардувальників. Тобто, якщо у вас є ракети такого плану, як от нам уже передали, да, які вражають проти РЛС, да? Ну, вона пускається по лучу, да, харми, пускається по лучу, навіть якщо РЛС виключила, вона запам'ятала координати, тобто не зможуть вони здвинути цю радіолокаційну станцію з тих координат, з тої позиції, яка вона знаходилась до пуска ракети. Ракета все-таки прилетить швидше. Тому таким чином, да, будуть все-таки літаки пілотовані з пілотами, але величезне місце займе безпілотні винищувачі і бомбардувальники. Я вважаю, що це перспективний напрямок руху. І от якщо ви бачили крайній Байрактар Factory, да, вона вже побудувала крайній цей свій дрон, який вже набагато більший, чим Байрактар. Це вже літак. Да, це вже майже літак. І я думаю, що ми в майбутньому побачимо багато ще такого цікавого. І тому повітряні бої, дуже можливо, що ми побачимо ці повітряні бої, яких будуть крутитися ці величезні дрони з неймовірним перевантаженням. І це, ну, крім захоплення, да, як з технічної точки зору, але і з таким же жахом, що це все ж таки зброя вбивства, ми будемо спостерігати. Оператор буде сидіти десь, можливо, там, як от літає там стратегічний дрон, там, да, Global Hawk. Оператори сидять на Сицилії, там, да? Він а він літає у нас над Китаєм або десь проходить через Чорне море і збирає інформацію про Русню. Тобто і це може відбуватися точно таким же чином. Тому війни майбутнього будуть побудовані, засновані на дронах. Я зрозумів. Добре, якщо ми повернемось до наших, от, нинішньої нашої війни, от, до речі, хотів спитати, ну, я от ніде, я так розумію, що це свідомо, ніде нічого не говориться про безпілотники Phoenix Ghost, які багато разів передавалися американцями нам. Що це за безпілотник, невідомо, да? Хто це, що це? Ну, я маю на увазі, хоча б це розвідувальний, бойовий, він щось, нічого не відомо про нього. Багато, ні, на жаль, нема багато інформації про це, ну, може, і добре. Ні, ну, може, не всім потрібно все знати, і в процесі там багато тріпатися язиками, тому, і слава Богу, передали, дуже добре. Я сподіваюся, наші військові не йдуть йому її не застосовувати. Ну, дай Бог. Да, ну, то і не будемо про це казати, добре. Ще один момент, який хотілося б уточнити. От дивіться, чи відомо вам, наприклад, ну, от використання Switchblade, це знову ж таки, це ж дрони, так. Suicide Drones, от, є там дві модифікації, Switchblade 300, Switchblade 600, в залежності від боєголовки. Ну, Switchblade 600, наскільки я розумію, це та ж сама боєголовка, що, наприклад, знаходиться в Джавеліні. Так, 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 так. Чи є у вас якась інформація про те їх використання в Україні, про ефективність цього використання? Ні, на жаль, не було, ну, цих дронів не постачалось дуже багато, скажімо так. Я думаю, що їх вже і використали на самих небезпечних танкових напрямках, де росіяни намагалися наступати. І це зіграло дуже важливу роль. Це однозначно. Ну, насправді це неймовірно чудовий виріб. Він невеличкий за розміром, він не потребує якихось... Як міномет, міномет, да, літає, так, з міномета точно, пух, воно вилітає. Воно так, вилітає, так. Крильця розпрямило і полетіло вже автоматично по своїм завданням. Ну, це баражуючий боєприпас, який вичисляє цей якусь там армор, цю машину, і лупи по ній, так скажемо, кумулятивним зарядом. Тому тут якби, ну, все настільки просто, що навіть я не знаю, що тут можна ще додати до їх використання. Ефективність їх надзвичайно величезна. Ми бачили ті відеоролики, які нам показували, да, то тут навіть немає ніяких сумнівів. Ну і це зроблено не в Ірані. Ну, це велике питання, так. Ще одне питання, от якщо брати глобальний, ну, знову ж таки, рівень, от якщо порівняти, ну, тобто, я так розумію, що все-таки найкращі безпілотники – це американські все одно. Чи вже ні, чи китайські, взагалі, от, тим більше, ну, я боюся, що світ цілком може рухатись до великої війни. Розумієте, от що взагалі от, в плані рівня розвитку, наприклад, китайських безпілотних апаратів, бо у них з технікою і роботехнікою теж все досить непогано.
стрілу. Так, все досить непогано, це дійсно так. Сказати остаточно, що хто і як там які дрони побудував, це дуже важко. Угу. Дуже багато інформації засекречено. Ну, навіть якщо ви заходите на сайт якоїсь компанії, яка продає військові дрони, то ви не знайдете там нічого. Вони показують цей дрон, дають якісь там буквально якісь там маленьку там інфу, вішають офіційно, що вона доступна. А далі питають, хто ви, що ви, чого ви цікавитесь. Угу. Тому порівняти тут дуже важко, але ж це ж не тільки воюють дрони. В першу чергу воюють люди. Люди дронами. Люди, це навіть якщо у вас буде досить навчений, чудовий персонал, і у вас буде цих дронів менше, і там вони, може, буде трошки гірші за якимись ТТХ, то це не значить, що ви програєте цю битву. Тому тут це величезна компонента, і тут порівняти, так от сказати, що та у них там набагато кращі дрони, я думаю, що ні. Технології десь рухаються приблизно одними якимись там шагами, але зважаючи на те, що все-таки ми бачимо, які досягнення є в Сполучених Штатах і країнах вільного світу, то все ж таки, я думаю, що ті технології трошки вищі за ті країни, які тоталітарного режиму. Я ж, знаєте, багато на цю тему думав. Думаю, а чому таким чином виходить, да, що от ті країни, які тоталітарні, ну, ви не знайдете якогось там, дійсно, там, ну, гарного співака, да, який би захоплювався весь світ. Ви не знайдете якусь там, ну, таку цікаву ідею, там, ну, люди створили якісь там ліки проти раку, там, да, або ще якесь таке видатне досягнення, то, щоб було б цікаво і корисно для всього людства. А чому? Дуже просто. Соловей в клітці не співає. А всі люди творчі, їм потрібна воля. Їм потрібна воля, воля думки, так скажемо, політ цієї думки. І цей політ думки веде людину в світле майбутнє. Тобто вона може щось створювати, як і зброю для знищення, так і щось цікаве для створення чогось нового. Тому ми бачимо такі результати. Чому всі ганяються за західними технологіями? Тому що вони дійсно провідні. Тому я все ж таки думаю, що вільний світ набагато має більше творчих талантів. І ви знаєте, який відтік мізків і з Росії повиїжджав, свого часу і з України повиїжджали. Ну, що тут можна далі сказати? Ну, і останнє таке підсумувальне питання, знову ж таки, про ваш центр, щоб уже закінчити тим, чим ми розпочали. Тобто, я так розумію, що ваш центр має всі шанси. Значить, скільки треба таких центрів приблизно, як ваш? І яка ваша мета? Тобто ви хочете стати єдиним центром чи там великим? Ні, ні в коєму разі єдиним. Абсолютно. Ні в коєму разі єдиним. Ми раді, що у нас ще є багато наших колег, які таких є ці центри. Центрів є трошки більше, трошки менше. Різні центри. Взагалі-то найбільших їх буквально, ну, все ж таки не так багато, такі як наш центр. Буквально там штук 5 на сьогоднішній день ми можемо порахувати. І це дуже чудово. Дуже чудово, бо це розвантажує нас. Не потрібно там намагатися, о, ми зараз там всіх там, ми тільки навчимо. Ні, абсолютно ні. Таке не потрібно. Потрібно, щоб в майбутньому дроном вмів керувати кожний. Кожний. Це точно так же, як от автомат Калашнікова, да, який в будь-якому підрозділі, будь-який боєць вміє користуватися автоматом Калашнікова. Да. Точно так же і повинно бути з дроном. Хай він буде не у кожного, але незамінного оператора не повинно бути. Якщо що сталося тим, хто щось знає, як цим керувати, то це ж не значить, що є дрон, а все, і вже нема нікого, щоб його використовувати. Тому і наших ми теж хлопців і дівчат навчаємо таким чином, щоб вони не прив'язувались до однієї якоїсь там моделі. Наприклад, одні кажуть, о, от ми літали там на дронах класичної там конфігурації, тобто це фюзеляж і крила там, да, і якесь там хвостове оперіння, да, що дрон може там побудований за класичною схемою літака. Або другі кажуть, о, ні, ми на такому не вміємо, бо ми літали тільки на крилах. А як літати на такому, ми взагалі не знаємо, бо воно там ще якесь нестійке і ще якесь таке. Я говорю, шановні, дуже гарний той дрон, який вам дали в руки. От то, що вам дали, от тим і повинні вміти воювати. І це дуже важливо, бути таким досить, ну, розностороннім і вміти робити те, що ти потрібно. Якщо ти носиш це високе звання пілота дрона, то ти дійсно ним повинен бути. Ну, тому, друзі, що ж, мені здається, що от пан Ігор і Центр підготовки операторів «Black Rook» робить дуже важливу справу, як і їх колеги, друзі. Фактично, на наших очах народжується, в тому числі, і зброя перемоги, тому що, не дивлячись ні на що, але я впевнений, що в цьому компоненті ми теж вже починаємо переважати росіян. Знову ж таки, тому що ми не намагаємося просто вкрасти гроші, як вони на всьому, і видати
Ну, хай не погані технології, але все одно, я так розумію, що цей от навіть Орлан, який там у них по документах коштує 100 тисяч доларів, ну, камон, він не може стільки коштувати. Але, тим не менше, це достатньо ефективна штука, але тепер ми знаємо, як ним користуватися. В будь-якому разі, дякую вам дуже, пане Ігор, за те, що ви знайшли час і для цієї дуже цікавої, на мій погляд, бесіди для будь-кого, хто хоч трошки цікавиться війною реально, а не там просто з єдиного телемарафону. Тому, друзі, навіть якщо ви цивільний, звісно, зараз буде складніше вам потрапити в центр Круг, але спробуйте, може, і вам повезе, пощастить. І для вас знайдуть містечко кудись. Дякую вам дуже. Це був Ігор Кравченко, підполковник запасу, провідний інструктор Центру підготовки операторів БПЛА «Круг». От говорили про безпілотну війну. Мене звати Богдан Буткевич. Побачимось, почуємось.